Мої вітання глядачам телеканалу АТВ. В ефірі відверта розмова. І сьогодні гість нашої студії – голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Здоров'я вам, Володимир Доброго Петрович. Дня. Володимире Петровичу, я пам'ятаю, в 80-ті роки вийшов фільм Федеріко Фелліні «Амаркорд». Коли його характеризували, говорили, що це таке відчуття війни. От зараз та ситуація, яка нагадує в державі відчуття війни. Скажіть, будь ласка, от це дійсно воно так? І яка зараз ситуація взагалі в області? Дійсно, відчуття напруги в суспільстві є. Відчуття напруги в відносинах з нашим північним сусідом, з Російською Федерацією є. Ми всі знаємо про те, що Росія окупувала фактично Автономну Республіку Крим. Ми заявляємо про те, що ніколи діюча влада, ніколи українці не змиряться з тим, що Російська Федерація анексувала фактично Крим і забрала частину території української під свій контроль. Ми вважаємо це агресією. Мені сумно констатувати, що фактично Росія об'явила себе ворогом для мільйонів українців. Я з сумом і жалем констатую те, що вчора і сьогодні вже є перші жертви на Кримському півострові. І я запевняю, що українська влада, в тому числі і обласна влада, буде робити все для того, щоб не допустити ескалації сепаратизму, ескалації міжнаціональної, міжконфесійної ворожнечі на Сумщині. Володимир Петрович, чим зараз може допомогти Сумщина військовим? Я, в принципі, розумію економічну ситуацію в Україні і в області, зокрема. Ну, ви знаєте, що економічна ситуація нам досталась крайне дуже складна. Країна отримана нами в занедбаному стані, і тому дійсно є певні економічні проблеми. Але все, що стосується допомоги по розміщенню військових, які на сьогоднішній день прибули до нашої області, допомоги по зв'язку, допомоги по побутовим потребам, послугам, все це надається. Я ще в неділю видав розпорядження на всіх глав від обласної державної адміністрації, на всіх глав районних державних адміністрацій, всіх міст з максимальним сприянням нашим військовим, які сьогодні прибули і несуть своє чергування, свою службу на кордоні з Російською Федерацією. На сьогоднішній день розташовані блокпости на основних магістральних трасах на Сумщині. На сьогоднішній день розташовані блокпости на основних мостах на Сумщині. І на сьогоднішній день всі правоохоронні органи, прикордонники, таможенники, всі силові органи, всі військові в посиленому режимі несуть чергування для забезпечення миру та спокою на Сумщині. У нас понад 300 кілометрів десь, наскільки я пам'ятаю, спільного кордону з Російською Федерацією. Це і Курськ, і Білгород. Яка ситуація на кордоні з боку Росії? У вас є така інформація? Ми усвідомлюємо той факт, що 530 кілометрів спільного кордону – це досить велика лінія, яка зараз розділяє нас і Російську Федерацію. Це друга по величині межа прикордонна на межах України, прикордонна смуга, і тільки в Луганській області кордон більший за наш. В той же час я хочу запевнити, що на кордоні на сьогоднішній день немає військової напруги. Ближче, ніж за 100 кілометрів, немає військової, підкреслюю, не прикордонної, не таможеної, а саме військової техніки, танків, бронетранспортерів. Так, десь за 150 кілометрів є розташування мобілізаційних груп, дивізій Таманської і інших, які в разі, якщо буде спроба вторгнення, то вони за 2-3 дні будуть розгортати бойові підрозділи для
нападу на Україну. Але на сьогоднішній день жодної ситуації для того, щоб була паніка, жодного переміщення військової техніки на кордоні саме з Сумщиною немає. Я можу навіть це аргументувати тим, що Російська Федерація розуміє, що на Сумщині немає сепаратизму, немає людей, які б бігали зараз з російським прапором по нашим містам і селам. І Росія усвідомлює, що якщо вона захоче вторгнутися на Сумщину, то вона буде мати справу навіть більше не з владою, не з військовим, а з населенням, яке досить чітко уявляє, що таке партизанська війна, і згадує дуже з великою повагою Спадщанський ліс, Ковпака і всі ті традиції, які є на Сумщині. Тому я вважаю, що саме спокій, який демонструє громадське населення на Сумщині, і саме любов до своєї Сумщини і розуміння того, що нам не потрібна війна, нам потрібен мир, призвело до того, що Російська Федерація розуміє, що Сумщина – це не Крим, це не Донецька область, це суверенна територія України. І тут ніхто російському чоботу не буде радий. Володимир Петрович, я хочу от вас зараз не як голову обласної державної адміністрації запитати, а як людину. Ви вірите взагалі в те, що Росія може воювати з Україною? Я не вірив до останнього часу. В мене, як людини, як будь-якої людини, багатьох мешканців Сумщини, є також родичі в Курській області, в Курчатові. І там живе моя двоюродна сестра, але я їй чітко заявив, що те, що робить на сьогоднішній день керівництво Росії, це військова агресія, це фактично захоплення частини суверенної території незалежної країни. І тому тут моя думка одностайна, що на сьогоднішній день з цим не можна смиритись, на сьогоднішній день фактично відбуваються військові дії в Криму, і військові дії в Криму відбуваються зі сторони солдат Російської Федерації по відношенню до українських громадян. І тому я вважаю, що ми повинні бути готові до будь-якого розвитку подій, і готові до того, і я готовий до того, що якщо буде завтра війна, то взяти зброю в руки для того, щоб боронити свою країну і свій рідний Сумський край. Володимир Петрович, до нас сьогодні звернулись з Криму по електронній пошті, попросили, щоб ми дали відеоролик, щоб звертались туди. Звертаються кримчани, одним словом, що чи зможе там прийняти їх Сумщина. Я знаю, Львів уже давно про це говорив, Західна Україна, зараз ряд областей заявляють про це. Адміністрація про цю ситуацію знає, обласна, і щось готується якось до цієї ситуації? Ми робимо все для того, щоб бути готовими до цієї ситуації. На сьогоднішній день 12 закладів курортно-санаторного типу підготовлені Сумською обласною державною адміністрацією для можливого прийому переселенців. Ми розуміємо, що в даних умовах вони будуть, і тому створений оперативний штаб, і він в оперативному порядку реагує на всі ті потреби, які виникають, в тому числі по поселенню. Ми вже найближчим часом чекаємо переселенців, і ми відкрито і чесно заявляємо, що ми до цього готові. Люди будуть прийняті, вони будуть розміщені, в них буде гаряча вода, буде харчування, і вони не будуть зазнавати ніяких побутових утисків, і вони будуть розуміти, що за них українська держава піклується. Зараз військомати, я так розумію, працюють у надзвичайному режимі. Скільки людей звертається до військоматів? Є у вас такі цифри? Є у вас інформація ця? Ви знаєте, що на сьогоднішній день є програма часткової мобілізації, вона вступила в дію на території Сумської області.
На сьогоднішній день ця програма виконується згідно затвердженого плану. Насамперед будуть запрошуватись люди, які проходили службу в лавах української армії, які мають досвід. Часткова мобілізація – це не загальна, тотальна мобілізація. Тому на сьогоднішній день укомплектовуються певні підрозділи, які в цей час повинні бути здатні боронити свою країну. На сьогоднішній день також є понад 400 осіб, громадян, які не підпадають під мобілізаційну програму, але яким вже запропоновано або вступити в Народну гвардію, або вступити в органи правопорядку ДНД для того, щоб проходити спільне чергування, патрулювання на вулицях міст, на вулицях області. Ми також взяли під контроль ситуацію з правим сектором, з різними представниками громадських утворень. Ми також чітко заявили і доносимо до всіх людей те, що позавчора міністр МВД Аваков заявив про те, що зброя неприпустима в такий складний час серед громадського населення. Зі зброєю повинні ходити тільки сили правопорядку, військові, тільки правоохоронні органи або Національна гвардія. І тому кожна людина, яка зі зброєю зараз на вулиці міста, це злочинець, яка не має на це певного дозволу або не є представником правоохоронних силових органів. Ми маємо розуміння з громадським середовищем, з правим сектором, і ми вважаємо, що ми не допустимо дестабілізації. Сьогодні я особисто побував на деяких стратегічних об'єктах Сумщини в зв'язку з останніми заявами деяких громадських організацій, перевірив, наскільки воно охороняється, перевірив і побачив, що всі установи працюють в штатному режимі, але з посиленою охороною і з посиленим чергуванням. Ви зараз сказали за органи правоохоронні, органи правопорядку. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз вони ввійшли в своє звичайне русло повсякденної роботи? Патрулі зараз можна побачити на вулицях? Тому що 3 неділі тому до нас телефонували люди і говорили, скажіть, будь ласка, чи можна міліцію дзвонити? Ми її не бачимо просто. Просто її не було на вулицях. На сьогоднішній день міліція разом з представниками громадського правопорядку спільно проводить чергування на вулицях Сумщини. Всі органи Державтоінспекції з атрибутами української влади, з флагами, з іншим, проводять чергування і патрулювання, допомагають військовим створювати блокпости на Сумщині для того, щоб в разі, не дай Боже, нападу бути готовими блокувати основні магістралі. І такі блокпости створені вже на території Сумщини більше 10, де знаходиться військова техніка, БТРи. Також наші військові вже забезпечили і на сьогоднішній день розташовані більш важка зброя на Сумщині. Прибувають військові, вони відчувають увагу до себе влади, вони відчувають до себе увагу громадян. Громадяни надають харчі, допомагають в побутовому сенсі. Їх дуже тепло зустрічають, тому що вони розуміють, що це люди, які приїхали з центральної частини України, з заходу України, бо захищати свою країну, захищати Сумщину. Патрулювання з силами правопорядку, управління внутрішніх справ відбувається в спокійному режимі. У нас є статистика, криміногенна ситуація в області, вона стабільна і вона не перевищує показники до кризового стану в Україні. І це найголовніше. Ситуація контрольована. Володимир Петрович, яка ситуація зараз в економіці, в промисловості, в сільському господарстві? В принципі, життя не завершується на оцій, скажімо так, передвоєнній ситуації, та, яка у нас і є.
Навпаки, ми повинні ще більше працювати. Що зараз в області? Ви вже розібрались трошечки. Ви знаєте, на сьогоднішній день ряд експертів і аудиторів працюють для того, щоб з'ясувати ту ситуацію економічну, яка досталась нам від попередньої влади. Можу заявити відверто, що вона досталась вкрай занедбаному економічному стані. Ми знаємо, що останні місяці взагалі було непрозоре використання бюджетних коштів. Ми взагалі не знаємо, в тому числі про це заявив прем'єр-міністр, що ми не знаємо, де поділись ті 3 мільярди гривень, які були виділені траншем від Російської Федерації. Куди пішли ці гроші? Дуже багато питань у правоохоронних органів, органів прокуратури до людей, які очолювали і обласні адміністрації, і керували в адміністрації президента. Але це питання правоохоронних органів, вони розберуться, нададуть свою оцінку, ми побачимо, якою вона буде. Стосовно того, що відбувається зараз на Сумщині в економіці, я можу заявити, що останні два місяці був спад промислового виробництва. І він нижче, ніж 100% до минулих років. І це зрозуміло, що пов'язано в першу чергу з тим, що не вистачає ресурсів, не вистачає коштів в економіці. Тому за моїм наполяганням я довів свою думку до всієї влади на Сумщині про те, що ми будемо переглядати галузеві обласні програми, скорочувати їх. Там, де треба буде відмовитись задля контрольованості в економічній сфері від деяких програм, ми будемо від них відмовлятися, але ми не допустимо подальшого скочування в прірву економіку Сумщини. Дуже складна ситуація у аграріїв, тому що деяким з них зараз не вистачає коштів, а банківська сфера зараз перебуває в досить напруженому стані. Багато банків на сьогоднішній день не можуть надати кредити, бо не відчувають того, що буде завтра. Але ми тримаємо це на контролі. Ми знаємо, що вже почалась посівна. У нас створений штаб весняно-польових робіт. Він працює і ситуацію контролює. Але я закликав також всіх керівників, які залишились від попередньої влади, що людина може помилятись, але вона не має права саботувати. І з тими людьми, які будуть саботувати і не виконувати професійно свої обов'язки, ми як би нам цього не хотілося, але ми будемо прощатися. І це також досить чітко було мною заявлено. 1 березня було заявлено, що в рамках економії бюджетних коштів будуть скорочені працівники, причому в першу чергу бюрократичні апарати міністерств і відомств державної виконавчої влади. Арсеній Яценюк заявив, що кожна адміністрація, якщо раніше бувало 6-7 заступників у голови, зараз не більше 3, а чисельність працівників в державних органах центральної влади скорочується згідно розпорядженням Кабміну на 20%. Я довів до відома на останній апаратній нараді всіх керівників, повідомив всіх керівників структурних підрозділів в Сумській області про те, що буде скорочення, особливо в тих структурах, де є дублювання функцій. Наприклад, у нас є обласний контактний центр, куди звертаються люди з заявами, скаргами. І у нас є відділ звернення громадян в обласній державній адміністрації. Я вважаю, це фактично дві структури, які дублюють свої функції. Та від однієї з цих структур ми будемо прощатись, тому що в нас немає на сьогоднішній день Це вимагає від нас громадський народ. У нас немає можливості, це по-перше, і у нас немає морального права розбазарювати зараз кошти. І це повинні чітко всі розуміти і до цього віднестись спокійно. Але скорочення будь-які бюрократичного апарату у владі повинно відбутись, і це також моє наполягання, без погіршення
надання якості послуг. Тобто якість послуг, якість обслуговування населення повинна залишитись не гіршою, а навпаки навіть покращитись. І це також моя вимога. І ви, і голова обласної ради Микола Клочко говорили вже неодноразово про перегляд обласних галузевих програм. Мета. Мета, перш за все, це жорстка економія бюджетних коштів, тому що були приклади зловживань в деяких програмах. Ми також проведемо аналіз і жорсткий аудит, як витрачались кошти за останній рік, куди вони направлялись. І ми повинні чітко розуміти, що постановою від 1 березня Кабінет міністрів також зобов'язав всіх зрозуміти, що економіка зараз знаходиться в кризовому стані. І з урахуванням цього були скасовані багато статей витрат, в тому числі відрядження за кордон, в тому числі придбання нових автомобілів, в тому числі було доведено про те, що будуть скорочуватися працівники апарату. І найголовніше, ці всі заходи спрямовані на те, щоб жодним чином не постраждали люди, які працюють в бюджетній сфері, не постраждали вчителі, лікарі, працівники дитячих садків, працівники соціальної сфери, не постраждали пенсіонери. На сьогоднішній день у нас є проблеми по виплатам військовим, і казначейство не пропускає зараз заробітну платню військовим, які знаходяться на території нашої області, правоохоронним органам. Я завтра в терміновому порядку їду до Києва в Кабінет міністрів, в адміністрацію президента, в державне казначейство для того, щоб добитися розблокування наших платежів. У нас є кошти, і тільки треба, щоб нам розблокували і можливість дали нам використовувати наші кошти. І моє завдання до понеділка включно вирішити цю ситуацію і погасити всю заборгованість, щоб всі правоохоронці, всі представники силових органів, які сьогодні несуть службу на теренах нашої Сумщини і захищають наших громадян від можливої агресії, вони знали, що заробітну плату вони отримали, і щоб вони спокійно могли виконувати свої обов'язки. Зрозуміло. Ну, в принципі, ви десь відповіли на моє наступне запитання частково про те, що давно забуте вже слово люстрація, воно знову повертається, входить в моду. І наскільки глибоко вона піде по області, ця люстрація? Я хочу заявити, що люстрація – це досить страшне слово для тих людей, які за попередньої влади не дослугались до своїх громадян, належним чином не виконували свої обов'язки, перебуваючи на державній службі, отримуючи зарплатню з податків свого народу. Тому не треба лякатись цього слова. Ми проводимо зараз спокійну атестацію, спокійну програму по тому, щоб розібратись, чи всі люди професійно виконують свої обов'язки. Ті, хто до цих пір працював на роботі, як то кажуть, з 8 до 5, і після того хоч потоп, тим людям зараз доведено, що зараз, можливо, треба буде працювати по 12 годин в сутки. Бо зараз майже передвійськова ситуація, передвоєнна в Україні і на Сумщині. І ті люди, які не можуть, не встигають зараз за тим темпом, а мені, наприклад, по 12-16 годин зараз доводиться працювати, і ті люди, які зараз зайшли помічниками, радниками, і тих людей, яких зараз я рекомендую на інші посади, вони це розуміють і вони зараз працюють. Але ті люди, які не розуміють, що це вимога часу, це не забаганка голови адміністрації, з тими будемо прощатись, тому що просто ці люди звикли працювати
в такому розслабленому, в штатному режимі, але зараз позаштатна ситуація. Такі люди є, ми будемо з ними прощатись. Але перш за все ми підходимо по професійному ознакам, але ми не можемо не враховувати думки людей, які стояли на Майдані, які віддавали своє здоров'я і, на жаль, віддали своє життя. Вони вимагали змін, і ті люди, які не розуміють, що суспільство потребує змін, і не роблять все можливе для того, щоб ці зміни відбулись у нас на Сумщині, вони також не будуть працювати в моїй команді. Але ми вже бачимо і таких, які вже за три неділі, що ви працюєте, вже папаху на будьоновку поміняли. Є й такі ж. Ви знаєте, на жаль, багато людей, вони є пристосуванці, і вони вже міняють кепку в своїй шафі там п'ятий раз. Але, ви знаєте, але найголовніша довіра – це ж не довіра навіть голови обласної державної адміністрації. Найголовніша довіра – це довіра простих мешканців Сумщини, мешканців Сум, простих громадян. І якщо до людини, яка в черговий раз змінила свою папаху на будьоновку, немає від людей довіри, то ми також будемо з цими людьми прощатись. Володимир Петрович, озвучте, будь ласка, критерії підбору вашої команди. Це перше – патріотизм. Бо, на жаль, багато в чому ситуація, яка є у нас в Україні, і та зовнішня агресія, яка сьогодні відбувається на наших теренах, вона стала можливою в ситуації, коли в Україні було недостатньо патріотичних людей. І патріотизм – це, по-перше, професійність. Людина повинна розуміти, що вона йде на державну службу не для того, щоб в нього стало більше в гаманці, а для того, щоб у людей, які живуть і працюють кожного дня поруч, в тому числі на заводах, в школах, в лікарнях, в дитячих садках, стало більше грошей. І це найголовніше. І третє – це порядність. Люди повинні розуміти, що революція відбулась не на Майдані. На Майдані не відбулась зміна влади. На Майдані відбулась зміна в головах людей. І сьогодні люди вже не ті, які вони були півроку тому назад. Вони вимагають змін. Україна фактично отримала на сьогоднішній день, і Сумщина також другий шанс, який ми не маємо права не використати. Ми розуміємо, що якщо ми зараз не використаємо цей шанс, і я всім довожу тим, хто зараз приходить працювати в мою команду, якщо ми не використаємо цей шанс, то, можливо, в нас не буде незалежної України. І нас дійсно може, можливо, агресія, і може не бути взагалі України як незалежної держави. Це найголовніше. Я бачу по тим людям, які заходять, вони це розуміють. Я вважаю, що молодість – це не найгірша риса для людей, які заходять у владу, а навпаки. Молода людина, вона менш корумпована, вона менш зашорена, і багато молоді, які зараз приходять, вони пропонують себе, вони готові працювати по 20 годин на добу, не вимагаючи додаткової зарплатні, але тільки для того, щоб змінити ситуацію в Україні і змінити ситуацію на рідній Сумщині. І я таких людей прошу до себе, я готовий працювати для того, щоб змінити країну. Спасибі, Володимире Петровичу. На жаль, у нас завершується наш час в ефірі. Зараз буде випуск новин. Я, в свою чергу, вам дуже вдячний за те, що ви прийшли. Зараз люди хочуть чути владу, що вона думає, чим вона живе. Особливо в цій гострій ситуації. Я сподіваюся, що ви будете у нас частим гостем. Спасибі вам. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Шульга. Залишайтесь каналом АТВ. Миру вам і пам'ятайте, що добро завжди перемагає. Залишайтесь з нами.